Ікру з Камчатки не возять в Україну. В Україні вся ікра, 90% ікри – це аквакультура. Я продаю аквакультуру. Я всім кричу, розказую, роз'ясняю. В описі з цінами прописую, звертаю вашу увагу, що це ікра не з дикого середовища, а ікра аквакультура. Вона справжня. Вона береться з животика рибки. Я не стісняюся цього говорити. Всі сміються з того, що я говорю, що з животика, а скуди вона ще буде братися. Я не знаю, откуда ви що придумуєте, що у вас у голові, яка може ще бути ікра. Це справжня ікра. Аквакультура. Це вона вирощена рибка в неволі, будемо грубо говорити, да? В садках, в басейнах. Годується відповідно по графіку, не так десь, що зловила, як в морі чи в океані. Тому перед тим, як щось писати, ви зрозуміли, просто загугліть, що таке аквакультура. Я перед тим, як займатися цією справою, 3 ночі провела в інтернеті, вичитувала, вишуковувала інформацію, щоб розуміти, що таке аквакультура. Це вид сільськогосподарської діяльності, націлений на те, щоб у вас ікра була до столу щодня. Бажаєте замовити? Пишіть. І картопля, які колорадські жукні з листя, є наявність.